У Кривоморозі знайшли спотворене тіло немовляти. Крихітка без рук та ніжок була прикопана землею та листям. Правоохоронців про страшну знахідку сповістила власниця вівчарки. Саме її собака під час ранкової прогулянки випадково натрапив на тільце. Стать померлої встановили одразу. Це дівчинка віком приблизно 36 тижнів від зачаття. Чи народилося немовля вже мертвим, чи його вбила горе-мати, стане відомо лише після розтину. Нині породіллю активно розшукують. А от відсутність кінцівок на тілі в поліції прокоментували наступним чином. Попередньо можемо говорити, що, можливо, були причетні собаки саме до от вже понівечення самотілом. Ускладнює з'ясування обставин та пошуки матері те, що давність тіла дитинки десь від тижня до декількох місяців, тому ми будемо чекати на з'ясування причини смерті.